Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Ранок, а ми вже давно працюємо. Український історичний ютуб-канал, я український історик та журналіст Ігор Шевець. Сьогодні ми викладаємо відео «Хто кришує наркоту?». Місті Сокиряни, навіть дитина школи може вам сказати, що продаж наркоти в місті Сокиряни, а я перший почав говорити про це, відзнімати матеріали про ампули, шприци, парку, на площадках про продаж наркоти серед молоді і розповсюдження та агітацію про російську агітацію наркотичних груп в місті Сокиряни серед молоді. Так ось, хто це все кришує? Ясно, що наркобізнес в місті Сокиряни, а у нас уже приймають посилки на новій пошті з порошком фен вартістю за 250 тисяч гривень. Хто це все кришує? Правильно, кришують сокирянські, що мусора. Я вам кажу просто відповідально, за слова відповідаю, кришують сокирянські мусора. Не поліцейські, а мусора. Мусора, яким байдуже доля ваших сокирянських дітей. Байдуже, що їх присадять на голку. Їм байдуже, що не дай Бог їхня дитина, коли вони не догледять, сяде на голку чи на порошок фен. Байдуже мусорам, тому що мусор – це людина, який байдуже все. Україна, сокиряни, батьківщина, сусіди, друзі, головне – гроші, бабло. Так ось, сокирянські мусора давно кришують наркоту. І про це знають в місті Сокиряни всі. І мовчать. Ще одна проблема нашого суспільства українського і міста Сокиряни, що люди мовчать, тому що бояться. І сокирянські мусора зовсім зараз втрачають береги. Вони нічого не бояться, тому що їх кришують зверху. Вони бояться тільки Ігоря Швеця, який про це пише, говорить, про сокирянську мусарню, про цих зрадників України та української присяги в погонах. А ще я скажу про нашого блогера Олешку Плінгія, який кришує сокирянських мусорів, які кришують наркотики. Бачите, яка, як кажуть москалі, це почка. Все дуже просто. Скільки я не пропонував Олегу Плінгію, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгій, громадянин Румунії. Це людина, яка пише під іменем Олег Плінгій в Сокирянському дні. Писати про наркоту, про продаж наркоти в місті Сокиряни. Писати, хто їх кришує. Він ніколи не згоджувався. Завжди відмовчувся. Чому? Тому що, отримуючи гроші від сокирянської наркомафії, яка йому пересилає в Лондон, а він сам сидить на наркоті, і маючи зв'язок з корумпованими сокирянськими мусорами, а між ними є така угода між Олегом Плінгіом і сокирянським дном, і сокирянськими корумпованими мусорами, які продають наркоти, є негласна угода. Ти не пишеш нічого про наркоту. А ми тебе що не чіпаємо? Чому не чіпаємо? Тому що мало хто знає, що Олег Плінгій з Сокирянського дна, Олег Руснак, він же Аурел Плінгій, уже два рази депортувався з Євросоюзу. У нього вже два рази була депортація. Тому сокирянські корумповані мусора тримають Олега Плінгія, Олега Руснака, він же Аурел Плінгій на що своєму наркотично-мусорському гачку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про корумпованих сокирянських мусорів, які кришують наркоту в Сокирянах, і про блогера Олега Плінгія, який не тільки в темі, а й є причетним до що? До корумпованих наших сокирянських мусорів та сокирянських наркобаронів. До нових зустрічей!